На українців чекають нові правила в'їзду до Росії. З 1 березня потрапити туди можна тільки за закордонним паспортом. А от виїхати звідти буде простіше, потрібен лише внутрішній. Про таке рішення Кабміну повідомив його очільник Олексій Гончарук. За словами прем'єра, це зменшить час проходження контролю, бо прикордонникам буде легше перевірити особисті дані. Щоправда, у пояснювальній записці до рішення уряду є ще один вагомий аргумент. Мовляв, внутрішній український паспорт має низький ступінь захисту і кількість фальсифікату збільшується.